Вони не прописані в Конституції та законах України, але є в усьому світі написані правила етикету, такі собі правила гарного тону для песиків. І так можна зрозуміти у парку, хто тут громадянин з песиком, а хто громадянин-пес. Зі мною сьогодні засновниця ініціативи «Громадянин пес» і моя сестра Яна, ви, мабуть, помітили, і дуже досвідчений у таких делікатних справах Джой. А також молодий та перспективний Сіріус Блек і його хазяйка Юля. Це 5 кроків, я Аня Бабіно, і сьогодні у нас уроки етикету для песиків. Точніше, для власників песиків, тому що тільки вони можуть зробити свого улюбленця громадянином. Поїхали? Ні. Погавкали! Незалежно від розмірів, песик може налякати дитину. І навіть якщо у вас найдресированіший пес, він просто може не встояти перед котом або білкою, які пробігають повз. Ну і кінець кінцем, він може просто сам злякатись якогось звуку і вибігти на проїжджу частину. А воно вам не треба. Якщо ваш пес великий і може здаватись людям агресивним, то він точно може налякати перехожих, тому краще для нього вдягнути намордник. Пожалійте тих, хто боїться навіть шпіців. Дорослі люди, вони теж мають фобії, і зустріч з таким небезпечним звіром може стати для них стресом. Поводок допоможе вам, якщо щось піде не так. І, до речі, ніколи не гуляйте із собакою на територіях шкіл, дитячих садочків та лікарень. Це заборонено законом. Крок другий – повага. По дорозі до парку, де песик може зробити всі свої важливі справи, тримайте його на короткому повідку. На радощах малий може не втриматись і впоратись на найближчих об'єктах – скамійках, машинах і громадському майні. Це вияв елементарної поваги до людей та майна громади. Пам'ятайте, що на вулиці ви не одні, і довкола дуже багато таких самих власників песиків. І якщо ваші улюбленці вирішили понюхатись, то привітайтесь з хазяїном цієї собаки та запитайте, чи він не проти. Третій крок може здатись вам найнеприємнішим, але він дуже важливий. Справа піде про гігієну. Так, саме про кашки. Але щоб це відео залишилось більш естетичним, ми збережемо ваші вуха та замаскуємо усі кашки. Але скільки б ми не ігнорували природній процес випорожнення наших песиків, кашок в природі від того менше не стане. Уявімо лише, на що може перетворитись дім багатоповерхівки, якщо кожен хазяїн собаки, гуляючи зі своїм песиком принаймні 2 рази на день, не буде за ним прибирати. Так, в утопічному світі ми маємо гуляти із песиками на спеціальних майданчиках, які постійно дезінфікують, а пташки заплітають вам там волосся. Але маємо, що маємо. І якщо ви завтра не хочете вступити у те, що залишив ваш песик сьогодні, то беріть із собою на прогулянку пакетик-какетик. Хештег пакет-какет. Є така думка в суспільстві, типу, мов, всі – це добриво, і від них краще ростуть дерева, і сонце сяє яскравіше. Але це неправда. Все це міф. Яна, какое прекрасное место для пикника. Тут полным-полно каштанов. Довольно странно, ведь это клен. Оскільки наші песики не вегетаріанці, як корови, тому із їхніми кашками у землю потрапляє безліч бактерій. А ми потім тут сидимо і проводимо романтичні пікніки і гуляємо з дітьми. Правда в тому, що з дощами у ґрунт та ґрунтові води потрапляють не корисні речовини, а мільйони бактерій. Тому навіть якщо у вашому місті немає спеціального майданчику, почніть з малого, з одного маленького какетику. Почніть прибирати за своїм песиком. Якщо ви дійсно любите свого песика і всюди берете його з собою, то беріть його вже дійсно всюди. І про це 4-й крок. Не залишайте песика у автівці. Якщо ви залишаєте песика у автівці, а вони цього не люблять, ви наражаєте його на небезпеку. У деяких країнах, побачивши песика замкненим у автівці, люди навіть можуть викликати поліцію або вибити скло для того, щоб врятувати малого. Наші автівки влітку дуже швидко нагріваються, і вже за 10 хвилин в закритій автівці температура може сягати 70 градусів Цельсія. І таке не кожен витримає.
А як ви думаєте, чи нормально це прибирати за своїм песиком, особливо у наших українських реаліях? Тому що на нас з сестрою, знаєте, дуже іноді дивляться перехожі. Крок 5. Останній, але не менш важливий. У вас же песик. Будьте ви людиною. Поділіться своєю радістю з оточуючими. І якщо ваш малий вміє виконувати трюки, то виходьте та давайте іноді влаштовуйте міні-шоу. Тому що не в кожного є можливість завести собаку, але перехожі, вони дуже часто люблять подивитись на чужих песиків та просто порадіти цьому. Тому, виходячи на вечірній променад, даріть радість людям, так щоб діти вирощали, а дівчата втрачали свідомість. Остання порада для тих, хто не має, але капець як любить песиків. Якщо ви побачили песика своєї мрії і ви дуже хочете підійти і з ним погратись, обов'язково спочатку спитайте дозвіл у власника собаки. Тому що далеко не всі люблять, коли незнайомці підходять до їхніх тварин та тягнуть до них руки. На цьому ми закінчимо урок етикету для вихованих собак. Пишіть в коментарях, що ви вже робите зі своїм песиком, а що вважаєте не таким важливим. Це були 5 кроків від дивовижних. Слідкуйте за нашими відео, щоб знати, як змінювати світ на краще простими кроками. Діліться із нами своїм досвідом та пишіть про свої корисні поради та правила тону вигулу з собаками у нас внизу в коментарях. І за найкраще отримайте наш дивовижний значок і наші наліпки на телефон із логотипом нашої організації «Дивовижні».